У Кременчуці наразі гаряча пора для ремонту доріг. Так, сьогодні робітники та спецтехніка комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» проводили укладання асфальтобетонного покриття проїжджої частини вулиць Сумської та Небесної Сотні. По вулиці Сумській проводиться поточний ремонт, зрізання асфальтобетонного покриття, підняття люків, після чого буде укладатися асфальт. По вулиці Небесної Сотні проводиться укладка асфальтобетону. У нашому місті останні декілька днів тримається доволі прохолодна погода. Чому радіють працівники комунального підприємства? Коли сильно жарко, то, звісно, мішає. А от зараз? Ну, зараз більш-менш прохладно, то зараз нормально. Та декого навіть прохолода на вулиці не рятує. Оператора асфальтоукладальника Павла спека переслідує протягом всього робочого дня. Гарячий асфальт з усіх боків дає про себе знати. Та незважаючи на це, Павло називає свою роботу цікавою та навіть творчою. Робота інтересна, творчеська. Происходит подача асфальта з бункера. Он, получается, розподіляє шнеками на ширину. И сзади идет виброплита, она упрессовывает, утрамбовывает и в определенный слой. По бокам датчики, которые фиксируют толщину. Ну і з помощью цього все розподіляється в определенний слой. Транспортні артерії міста ремонтують, приводять до ладу. Тож не виключено, що за якістю асфальтного покриття Кременчук може стати прикладом для всієї України. Нагадаємо, що минулого року в нашому місті було відремонтовано рекордну кількість доріг. Сергій Лашко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.